Ми вітання всім глядачам телеканалу «Київ», каналу «Європейського міста». Традиційно у цій порі ми розпочинаємо перший блок програми «Столиця» і традиційно обговорюємо найважливіші події, котрі відбуваються в Україні та світі. Зокрема, сконцентруємо свою увагу на наступному. З нашими поважними гостями намагатимемося з'ясувати, як довго ще триватиме блокада Донбасу, які ми вже маємо результати, позитивні вони чи негативні, які матимемо найближчим часом. Також почалися антиблокадні акції, наскільки вони є доречними або ж ні, також це будемо з'ясовувати. Отже, про це все і не тільки. Сьогодні в нашій студії Юрій Левченко, народний депутат України. Пане Юрію, доброго вечора. А також Олександр Маслак, політичний експерт. Пане Олександре, мої вітання. Глядачам нагадаю, телефон 223-09-71. Долучайтеся до нашої розмови, ставте власні запитання, традиційно висловлюйте свої думки, тож будемо раді чути вас в ефірі. Можете телефонувати вже зараз. Якщо загалом говорити ось про ситуацію, котра виникла довкола блокади Донбасу, про наслідки, які вже відчуваємо або ж навпаки не відчуваємо, чи позитивними вони є, хотілося б розпочати. Пане Юрію, прошу. Ну, дивіться, чи потрібна взагалі блокада Донбасу як явище, не кажу по форму, як це відбувається, чи має бути тільки на Донбасу, а окупованих територій, це важливо. Чим треба блокувати окуповані території? Так потрібно. І насправді ще я разом з іншими свободівцями зареєстрував законопроект ще в червні 2015 року, щодо офіційної заборони торгівлі з окупованими територіями. Це з окупованим частиною Донбасу і з Кримом. Чому це потрібно? Ну, по кільком причинам. По-перше, якщо дивитися з точки зору виключно моральної, так, абсолютно неприпустимо торгувати з тими, хто вбиває твоїх захисників, так? Тому що ми постачаємо товари і платимо гроші за їхні товари тим людям, які вбивають наших хлопців. А у нас все ж таки війна точиться, так? У нас який заморожений конфлікт? От на цьому тижні вже один хлопець загинув, так? І на минулому тижні, і на позаминулому, і так далі. Тому з точки зору моральної не можна торгувати з тими, хто вбиває твоїх солдатів. Це вже аксьома. В тій формі, в якій відбувається? Якщо говорити про економічний аспект, ну, часто говорять про те, що, от бачите, підприємства, які знаходяться на окупованих територіях, насправді зареєстровані в вільній Україні, вони платять податки. Чомусь, коли це все говорять, якось забувають сказати про те, а скільки вільна Україна перераховує прямо або посвятковано грошей, капіталів, різних інших моментів, власне кажучи, на окуповану територію. Не говорять про те, що ми фактично безкоштовно електрику постачаємо, воду фактично безкоштовно постачаємо, інші різноманітні ресурси. От нещодавно експерти порахували, що приблизно за два роки останніх приблизно мільярд доларів був переданий окупованим територіям. Тому, знаєте, якщо все збалансувати, то врешті-решт, я думаю, що насправді ми більше даємо, ніж отримуємо. І третій експерт, якщо говорити про питання деокупації, звільнення, бо кажуть, що от не можна блокувати, бо тоді це ускладнить деокупацію. Ну, це теж маніпуляція і окозамилювання, тому що насправді, коли дітям в школах Донецька вчать на уроках, що в Києві кожеві бандерівці вбивають російськомовних немовлят, так, то я не думаю, що жодна торгівля якимось чином це перекриє або перекриє вплив російських каналів. Насправді відбувається зовсім протилежне. Коли ми торгуємо, постачаємо товари в окуповані території, ми полегшуємо окупанту його роботу окупації. Ми для нього це полегшуємо, тому що ми даємо всі ресурси. Розумієте, такого ніде, тому ніде в світі такого немає. Немає прикладу за останні 20-му сторіччі, за останні 100 років немає такого прикладу, щоб під час війни вільна частина певної країни, яка в стані війни з іншою країною, би торгувала з окупованою частиною і допомагала б окупанту, агресору окупувати цю частину. Такого ніде ніколи в житті не було, власне кажучи, бо це маячня тотально. І тому ми заставили відповідний законопроект. І якщо Верховна Рада не здатна, не хоче це розглянути і вирішити це питання в законодавчий спосіб, ну, відверто, от з червня 15-го року лежить навіть не обговорюючи це питання, то очевидно, що в суспільстві є збурення з цього приводу, очевидно, що суспільство, коли воно бачить, що Верховна Рада не здатна і не хоче це робити, що люди будуть брати справу в свої руки. І от наслідком цього, наслідком бездіяльності Верховної Ради і є те фізичне блокування, яке ми сьогодні бачимо на Сході. Це закономірний наслідок. Тобто, якщо в суспільстві проблема, і ця проблема не вирішується в законний спосіб, то воно буде в якийсь інший спосіб вирішуватись. Тут немає що дивуватись. Є у нас телефонний дзвіночок. Доброго вечора, слухаємо вас.
Добрий вечір. Вітаємо, прошу. Добрий вечір. У мене питання таке. Я за блокаду. А чому за блокаду? Тому що нам усім кажуть, що уголь, який там добувають, йде на електростанції наші, на теплові станції. Ну, уголь цей поступає в Молдавію, ну, в Польщу, у другі, будемо говорити, страни. А нам, вибачте, що я, може, трошки грубувато скажу, нам лапшу вішають. І вішають лапшу цю, що от ми так і так. А де ці шахти зареєстровані, скажіть, вони то зареєстровані аж на Кіпрі. Зрозуміли. Дуже дякуємо вам за питання. Ось коли ми піднімаємо тему блокади, теж думки навіть глядачів розділяються, тому що хтось підтримує блокаду якось, додзвонювач, хтось каже навпаки, цього не потрібно робити. Якщо ось відповідати на запитання, пане Олександре, і ваша точка зору щодо цієї ситуації, що склалася? Ситуація є прямим наслідком юридичної неврегульованості статусу цих окупованих територій, цих окупованих районів Донецької, Луганської областей. Тобто є факт окупації з одного боку. З іншого боку, цей факт жодним чином не регулюється в законодавчому полі. З одного боку, ми не контролюємо україно-російський кордон, який знаходиться на території цих окремих районів Донецької, Луганської областей. З іншого боку, у нас немає чіткої межі, чіткої якоїсь лінії, яка б контролювала рух товарів і всього іншого між окупованими районами і неокупованими районами України. Тобто тут зараз дуже часто говорять лише чомусь про вугіль, конкретно про антрацит для ТЕС Ахметова, для ТЕС ДТЕК. Але крім цього вугілля рухається інший величезний потік товарів, який ніяк не контролюється. Крім того, є вугіль тих самих копанок, які теж контролюються лише місцевими кримінальними групуваннями, які асоційовані з російською окупаційною владою. Крім того, є проблема пов'язана з рухом зброї, продуктів і всього іншого. Це все жодним чином не знаходиться в правовому полі, в будь-якому. Це створює ґрунт для криміналу, для корупції, ну і для всього іншого. Ну, крім того, всього іншого, тут вже казали про аспект моральний, я б ще наголосив на аспекті міжнародному. Тобто ми, не проводячи блокування цих територій, фактично даємо аргументи для тих людей за кордоном, на Заході, які стверджують, що це внутрішньоукраїнський конфлікт, що Росія до цього не має жодного стосунку. Якщо наші політичні лідери з одного боку кажуть, що нібито це є агресія, що насправді так і є, що це є окуповані території, що це результат агресії Російської Федерації. З іншого боку, наголошується, там живуть наші люди, нам треба їм виплачувати пенсії, нам треба з ними торгувати. Тобто всі вони, ці окуповані території, знаходяться в українському правовому полі. Тобто західний експерт, західний телеглядач, споживач новин, він опиняється в стані якоїсь шизофренії. Тобто він бачить шизофренію цих наших державних діячів, на жаль. І в цій ситуації нам треба просто визначитися, чи ми дійсно визнаємо ці території окупованими. Ми відповідно регулюємо рух товарів і людей між неокупованою частиною України і окупованою. Можливо, дійсно там для Ахметова можна на якийсь короткий період дати можливість для частини цього вугілля критичного для його доставки на територію неокупованої території України. Але знову ж таки, так, треба провести комплексну перевірку тих самих складів. Так, треба визначити, чи є у нас експорт, реекспорт цього вугілля з неокупованої території на неокуповане, а потім за кордон. Ну і всі інші питання, які люди бачать, про які от тільки що наш телеглядач сказав. Все це зараз чомусь не висвітлюється в засобах масової інформації. У нас ведеться суперечка навколо якихось театральних вистав, типу того самого інциденту з Чорновіл. Є знову дзвіночок у нас. Доброго вечора, слухаємо. Добрий вечір. Я звертаюсь до Юрія Левченка, оскільки я його виборець, Київ-Шевченківський район. І в розвиток вашої інформації в мене таке питання. От нам останній час постійно доводять по телевізійним каналам, що дуже вигідно Україні оці всі перевезення. А тоді в мене питання, якщо це вигідно Україні, то чому НЛР, ДНР не перекривають і дійсно на нашу таку потребу дозволяють нам ці перевезення? Як це зрозуміти?
Зараз будемо намагатися пояснювати. Це, дякуємо. Дуже дякую, шановні глядачі, за питання. Чудове питання. Воно, власне кажучи, якраз ілюструє ті маніпуляції, які ми часто чуємо сьогодні, бачимо по телебаченню. Коли розповідають про те, що нібито от так погано блокувати торгівлю з окупованими територіями, але бо це призводить до якихось дуже негативних наслідків для нашої економіки, а тоді постає логічне питання і глядачки, і всіх інших. А тоді ж як же ж влада допустила, що ми 3 роки по суті залежали від Захарченка і Плотницького? Бо сьогодні це наші хлопці блокують, бо і правильно роблять, так? А чекайте, а якщо б Захарченко і Плотницький вирішили б заблокувати, тобто і створили б жахливі наслідки до української економіки, так? То хто ж, де ж була влада, де ж вона, що нічого не робила з цього приводу, не хвилювалася, так? Очевидно, просто відповідь полягає в тому, що насправді ніяких стратегічно жахливих наслідків для української економіки від зупинки торгівлі з окупованою територією немає. Особливо, якщо, я наголошую, тут важлива зв'язка цю з точки зору економічної, якщо ми говоримо про повну зупинку торгівлі, то не тільки те, що ми там лише про вугілля, а все решта ми подовжуємо давати фінанси, ми подовжуємо давати електрику, безкоштовну воду і так далі. Ні, треба говорити про повну зупинку економічних зв'язків будь-яких з окупованими територіями. І тоді баланс буде якраз на нашу користь, я переконаний, а не на користь, власне кажучи, Захарченка, Плотницького і Путіна. Але це якраз є важливий момент. І тому, шановна пані правильно підмітила, що просто-напросто з екранів телебачення дуже часто лунає відверта локшина, коли людей лякають, дають всякі такі страшилки, щоб люди не підтримували праведний гнів ветеранів війни, так? Щоб люди вірили в цю брехню про те, що у нас завтра світло вимкнеться, у нас завтра ще щось трапиться, і йшли на поталу цього олігархічного класу, який далі торгує з окупованою територією. Бо врешті-решт, в чому ж проблема? Чому ця торгівля продовжується? По одній простій причині. Бо комусь це тому, що пан Ахметов і його покровителі, подіючи при владі, і не тільки пан Ахметов, Ахметов – це якби вершина айсбергу, а купа інших, скажімо, такої підшляхти, бо це, знаєте, це шляхта, а є ще підшляхта, посіпаки, вони від цього отримують безпосередній зиск. Хтось отримає зиск на вугілля і на електриці, як Ахметов отримав 10 мільярдів, а хтось отримає 100 мільйонів на торгівлі з алкоголем, а хтось отримає ще пару мільйонів на торгівлі овочами і харчами, хтось отримає на побутовій хімії і так далі. Це все оцей спрут, який від цього просто отримує зиск. А наші хлопці від такого потім гинуть на фронті від куль, які, зокрема, були профінансовані отакою, власне кажучи, торгівлею. Знову є дзвіночок. Доброго вечора, вітаємо вас. Будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Я хотів би сказати, ви посмотрите, що твориться зараз в Маріуполі. Если станут заводы в Мариуполе, то нам эта блокада боком выйдет. Еще и Мариуполь будет не нашей территорией, будем говорить так. Если мы оставили наших людей, наших граждан, украинских, в оккупированных территориях, значит, мы должны обеспечивать их всем. Зрозуміли, дякуємо. Так, можна ремарку коротку? Прошу. Дивіться, коли йдеться про те, що ми нібито повинні забезпечити людей, які опинилися на окупованій території, треба задати кілька простих запитань. Що формується український бюджет? Він формується з наших податків. Чи працюють на цій окупованій території фіскальні органи України? Ні. Так, тобто, навпаки, ті підприємства, які працюють на окупованих територіях, вони сплачують свої податки, цим так звані податки, цим так званим псевдодержавним утворенням, ДНР і ЛНР. Так? Потім за ці гроші закуповується зброя, цією зброєю вбивають наших солдат. Так? Потім, знову ж таки, ці декілька є фактів доведених, що часто навіть бойовики переходять лінію розмежування, отримують пенсії на нашій території і потім повертаються, знову ж таки, вбивають наших солдатів. Це, принаймні, фіксувалися такі випадки в Станиці Луганській. Є інформація про те, що ті самі підприємства, які зареєстровані на неокупованій території, і тут сплачують податки також і на окупованій території. Тобто вони, виявляється, сплачують податки і тут, і там, фінансують з одного боку ці терористичні групування, з іншого боку щось дають для української економіки, то як ми можемо взагалі оцінювати таку діяльність? Тобто люди фактично фінансують те, щоб українці вбивали один одного?
Угу. Якщо навіть прийняти, що з того боку нібито є українці. Тут, до речі, просто насправді такі оцінки з'являються через що? Через те, що влада людям вбила в голову, багатьом людям, що це не війна, що це щось квазі. Насправді це війна. От я, шановний телеглядачу, на його питання закликаю його подумати такою от аналогію повести. Іде Друга світова війна. Так, 42-й рік. Україна окупована, так? Чи він собі може уявити, що радянська влада з неокупованої частини Радянського Союзу пересилає Рейхскомісаріату Україна вугілля, збіжжя, інші ресурси, ну, допомагає нацистській Німеччині тримати окупацію над Україною? Ну, шановний глядач, таке уявляє таку взагалі можливість? Очевидно, ні. Тому що це маячня тотальна. Тому що такого не може бути в природі просто. А от чомусь тут, чомусь в нашій цій війні, чомусь людям вбивають голову, що тут якось це можливо. А насправді різниці жодної немає. Немає різниці між тією війною і цією війною. Це все одно війна. І то була війна, і це є війна. І тому не можна в умовах війни, ще раз наголошую, будь-які ресурси передавати агресору-окупанту. Це просто, знаєте, це стріляти собі в ногу, власне кажучи. І якщо говорити про Маріуполь, так, короткостроково, якщо заборонити торгівлю, повну торгівлю з окупованими територіями, є певні підприємства, які короткостроково можуть постраждати. Ну, але в Краматорську теж виходили питання, але ж питання полягає в тому, що, знов-таки, якщо не під час війни розривати ці економічні зв'язки, то коли це робити? Ну, якщо ми зараз не розриваємо, то ми що, будемо ще рік, 5-10 тримати ці і з Росією такі економічні зв'язки? Власне кажучи, ж проблема, яка ця сьогодні і існує, через те, що 20 років українська влада не робила нічого, щоб розірвати економічні зв'язки з явно недружньою до нас країною. І наслідком цього зараз є оці події. А зараз, під час 3 роки, так само 3 роки нічого не робили для того, щоб перенаправити, знайти інші джерела сировини для відповідних підприємств. Ці ж джерела є, абсолютно. Знаєте, ми ж мало хто говорить про те, що ж Ахметов той самий має величезну рентабельність на своїх металургійних підприємствах. Величезних. Він працівникам Польщі на таких самих підприємствах своїх, власне, платить в 10-20 разів більше, ніж в Маріуполі. В 10-20 разів більше платить. Ну, тобто, от поцініть, власне кажучи, ту ж саму рентабельність, яка у нього тут є. А за той самий товар, який він продає по тим самим цінам на світових ринках. Тобто, очевидно, є ресурс, де можна було б знайти сировини з інших джерел. Є дзвіночок знову. Доброго вечора. Слухаємо. Здравствуйте. Я хотів вопрос задати депутату Левченко. Як він вважає, хто спонсирує от це все... Хто продукти їм завозить, хто їх кормить там, хто спонсорує що? Кого? Кого? Тих, хто блокує, тих, хто, власне, блокує ці території? Да. Хто зрозуміли. Зрозуміли, дякуємо. Ну, дивіться, я, наскільки мені відомо, більшість блокадників – це ветерани війни російсько-української, сьогоднішньої, так, які підтримуються на відсотків 90 волонтерами. Так само, як наша армія донедавна підтримувалась волонтерами. Може, шановний глядач забувся, що у нас взагалі-то навіть до сих пір харчі люди, хлопці на передовій, отримують від волонтерів. Ну, нормальні харчі, не те, що їм Міністерство оборони пропонує, так. Є ж маса сюжетів, кожен день по кожним новинам показують, хто як харчується і хто кому що привозить, розумієте? І так само, наскільки відомо, ті люди, які зараз блокують відповідні залізничні шляхи, так само отримують допомогу від волонтерів. Я хотів би тут звернути увагу всіх глядачів, і шановного пана також, бо я розумію, він, напевно, на щось натякає, просто не висловив думку, що той факт, що до блокадників, які висловлюють свій праведний, благородний гнів, долучилися певні політики сумнівної репутації, не робить блокадників неправильними і не робить їхню боротьбу неправильною. Розумієте? Якщо є нормальна людина і робить добру справу, і поруч біля нього підходить якийсь покидьок, це не значить, що ця людина нормальна стає покидьком. Це абсолютно дві різні питання. Від того, що хтось хоче на цьому попіаритись, це не значить, що ті хлопці, які правильно висловлюють свої обурення, коли їхні побратими гинули і гинуть від куль, а вони бачать, як цим, хто в них стріляв, возиться харчі, возяться товари,
Очевидно, що неправедно висловлюють свій гнів і блокуються все. І вони не винні від того, що якісь певні політики з Києва приїхали і хочуть біля них фотографії зробити. Це абсолютно два різних поняття. Пане Олександре, теж на початку розмови Іван Юрій зазначив, що як явище, так, блокада має право на життя, повинна бути, але ось в тому форматі, в якому відбувається і залучення до блокади народних депутатів, які туди приїздять, різних політичних сил, і ось про цей такий частковий піар, як ви ставитеся до цього? І якщо говорити, ось теж захотіла приїхати Тетяна Чорнову. Приїхала, отримала стусанів і пообзивали, так? А є депутати, дивіться, які там. Є проблема і є наслідки. Та? Є конкретна проблема, про яку ми тут говорили половину передачі. А є конкретні наслідки, що дійсно окремі люди, можливо, хочуть на цьому попіаритись. Політики, про яких казав пан Юрій. Очевидно, щоб таких наслідків не було, треба ліквідувати проблему. Тобто дійсно прийняти закон і ці всі проблеми з зіткненнями на лінії розмежування, візитами туди народних депутатів, вони відпадуть самі собою. Наскільки є реальним прийняття такого закону зараз в цих реаліях, коли ми бачимо, що з 15 червня, так, був зареєстрований відповідний законопроект? Так, 15 року. 15 року. Тобто, розумієте, держава підходить до певної червоної риси, до певної червоної межі. Тобто, або ми дійсно приймаємо цей закон, і якимось чином вводимо ситуацію на лінії розмежування в більш-менш не просто законне русло, а в раціональне русло, розумне. Інакше, ну, мені пояснити те, що там відбувається, не можна. Це той абсурд, який там відбувається з рухом товарів, контрабандою і іншим беззаконним. Або ми проводимо це все в порядок певний, або ця ситуація буде розвиватися і виходить з-під контролю. Телефоном долучається до нас Семен Семенченко, народний депутат України. Пане Семене, добрий вечір. Раді вас вітати. Хотілося б дізнатися останню інформацію зі Сходу і, зокрема, ось з подій щодо блокади, що нині відбувається. І ось тут ми обговорюємо, коли ж, власне, може закінчитися блокада, яка фінальна крапка має бути поставлена у цій справі і хто її буде ставити? Пане Семена? Алло? Так, так, так. Да, доброго дня. Я услышав за кінець фрази, то ви ко мені обращались, да? Так, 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 до вас. Можна вкратце ще раз вопрос? Хотілося б дізнатися, яка наразі ситуація довкола блокади, і ось тут ми обговорюємо, коли і яким чином вона має закінчитися, якою має бути фінальна крапка, і хто буде її ставити? Ну давайте подведем итоги. Значит, первое. Веерных отключений электроэнергии, которыми нас пугали, не состоялось. Квартиры при 20 градусном морозе не замерзли. Это как минимум для украинцев уже повод критически воспринимать доводы проплаченных экспертов и политиков, которые выступают против блокады. Наоборот, вчера сообщили о том, что остановлен четвертый блок Запорожской атомной электростанции, поскольку у нас перепроизводство электроэнергии пошло. Это первое. Второе. Никто не пошел воевать за ДНР и ЛНР из работников восстановившихся предприятий. Наоборот, они начали создавать своими митингами проблемы для местных властей. Мы видим, что доходы террориста падают, нервные заявления российских политиков и их российских наемников, Харченко, Плотницкий, становятся все громче. К сожалению, идут митинги на нашей территории, на подконтрольной Украине, в Мариуполе, в Краматорске, в Авдіївці також. Всі ці мітинги практично сводяться автобусами люди, і ті ж люди використовуються, що останавливали в 2014 році БМП нашої армії, ну і ті люди, які збирали на антиукраїнські мітинги в Донецьку, партія регіонів, бувші і так далі. Хоча там присутствує, опять же, большое количество людей, які за блокаду. В настоящий момент ці попытки власті устроити силовий розгон, либо організувати провокации на редутах провалились, поскольку очень большая часть общества поддерживает те цели и задачи, которые блокада провозгласила. Однозначно подняты такие пласты и олигархических вопросов, и вопросы нашей энергозависимости от России, и вопросы коррупции, что так просто сама по себе блокада окончиться не может. Возникают вопросы о реприватизации энергетических объектов из рук олигархов. Возникают вопросы о национализации собственности российских предприятий в условиях войны. Возникают вопросы о большой чистке нашей политикуме. И тут все зависит, в общем-то, от народа. Что касается блокады, то сейчас работает спасательный пункт в Конотопе, это на границе России и Украины, который уже отследил весь трафик торговли за февраль. Гигантское количество минеральных удобрений, сжиженного газа, угля,
Кстати, все заявления о том, что мы теперь уголь будем покупать в России, ложные, mm-hmm. потому что мы и так его до этого там покупали. Mm-hmm. За февраль шли просто колоссальные эшелоны. Пане Семен, хотілося б уточнити, ось ви сказали, що є багато цілей, хотілося б дізнатися, а яку хоча б ціль найближчу можна досягнути, яким чином? Тому що ми говорили тут і за законодавче підґрунтя, і законодавче врегулювання. Наскільки воно можливе найближчим часом? Два требування було у блокади. Це освободити наших пленних, і второе – це законодательно запретить торговлю на крові. Естественно, понятно, что за один день цели не достигаются, потому что слишком сильное сопротивление. В настоящий момент из реально достигнутого я могу отметить принятие правительством постановления о том, что, ну, которое регулирует торговлю в зоне АТО. Напомню, что по закону о борьбе с терроризмом это постановление обязательно должно быть, потому что именно оно это регулирует. 3 года этого постановления не издавали. По Крыму оно есть, по Донбассу появилось буквально в начале марта. Ну и понятно почему. Незаконно все 3 года СБУ выдавала дозвела, заступник главы СБУ, более 100 тысяч разрешений на торговлю. Это и коррупция, и контрабанда, и контрафакт. Все сурово пышным цветом. И несмотря на то, что текст достаточно сомнительный, там территории называются неоккупированные, а временно неподконтрольными, есть еще масса нюансов, но это уже реальный шаг вперед. Mm-hmm. Второе, это однозначно уменьшилась ресурсная база террористов. Сейчас по сети гуляет интересный такой картинка, когда боевик пророссийский со своими там флагами свинячими стучит в окошко с надписью «Ахметов», и там написано «блокада», денег нет. И он спрашивает, что зарплата задерживается. Мы видим, что те предприятия, которые работали на оккупированной территории, из которых шли налоги в ДНР, закрываются, меньше идет денег на амуницию, меньше идет денег на зарплаты боевикам, и, соответственно, у них уменьшаются возможности. Уменьшается уровень коррупции, потому что со всей этой так называемой торговли на крови грело руки большое количество чиновников и так называемых бизнесменов. Что ж, пане Семене, будемо дякувати вам, триматимемо зв'язок. Семен Семенченко був з нами на зв'язку, народний депутат України. Пане Юрію, як можете прокоментувати слова свого колеги? З чим погодитися, з чим можливо ні? Тут немає, якби, власне кажучи, що коментувати. Ми про це саме говорили перші півгодини, все, що про що говорив Семен Семенченко. Так що ось, я вже висловився. Щодо законодавчого врегулювання, чи варто чекати на ближче час? Ну, на превеликий жаль, я думаю, що якщо вже скоро буде 2 роки, як не змагається Верховна Рада навіть обговорювати цей законопроект, то відверто кажучи, якщо говорити правду, то я думаю, і шансів дуже мало, що взагалі майже шанси наближаються до нуля, що ця Верховна Рада проголосує за заборону торгівлі з окупованими територіями. Чому? Тому що більшість народних депутатів або безпосередньо, або посадковано через своїх керівників, господарів отримують від цього зиск. Відповідно, поки що, на великий жаль, я не бачу якогось страху у більшості народних депутатів перед суспільством, що їх можуть звідти винести, так? Не бачу такого страху ні у прем'єр-міністра, ні у президента, на превеликий жаль. Тому що, можливо, якщо б такий страх у них з'явився, вони б трошки більш адекватно оцінювали настрої суспільства, адекватно оцінювали реальність, а не розповідали, як от нещодавно було сказано, про там, знаєте, що не можна ходити на мітинги, поки не побудуєш собачої будки, було таке сказано президентом. Та? Тому що я от коли це почув, цю фразу, я був просто шокований. Тобто, людина просто неадекватно оцінює рівень своєї особистої підтримки в суспільстві, якщо він готовий такі речі говорити публічно. І оце проблема. І через те, що люди неадекватно оцінюють рівень підтримки або рівень ненависті до них, то, на жаль, вони не здатні приймати ті закони, які від них вимагає суспільство. Тому, на жаль, підсумовуючи, я сумніваюся, що ця Верховна Рада буде здатна прийняти такий закон. Ну, хіба що, якщо все ж таки найближчим часом десь 20-30 тисяч щиро обурених українців вийдуть під стіни Верховної Ради. Можливо, тоді щось сунеться. Пане Олександре, як ви вважаєте, чи достатньо буде тиску самої блокади і тиску суспільства, щоб підштовхнути власне тих, хто не хоче приймати відповідні закони, це зробити? Якщо такого консенсусу в Верховній Раді не буде, очевидно, що ця проблема буде поширюватися. Тобто проблема девальвації влади на цих територіях, взагалі як такої державної влади, тому що корупція, контрабанда і інші явища, які стимулюються відсутністю цього закону, вони і далі будуть роз'їдати державність нашу на цих прифронтових територіях. І це роз'їдання влади, воно зрештою призведе до того, що
ну, до катастрофи державної. Да? Відповідно, тут питання або-або. Або люди мають якесь бачення перспектив державності як такої, да? Або вони повинні йти. Є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, слухаємо. Добрий вечір. Ну, я киевлянка. Ви мені розрешите розмовляти на русском языке? Так, звичайно. Удобно. Прошу, будь ласка. Ви знаєте, я вам скажу, мені 78 років, я в 75 виходила на Майдані. На Майдане полностью. Так я вам скажу, что я бы хотела вот сейчас, после всего, что вот это разговаривают депутаты, сказать им, некоторым, что, пожалуйста, сделайте, сядьте за стол переговора, мы вас просим. Иначе за вас не отдадим, вот наши близняки, мы за вас ни одного голоса не отдадим. Мы отдавали за Чумака, не отдадим. Будем говорить, только садитесь в Верховной Раде, принимайте положенные какие законы, и вот это безобразие, которое сейчас творит Парасюк, Парасюка лично знаю, он стоял в центре около главпочтампа, недалеко вот его был. Я ходила в среду, в субботу и воскресенье. Зрозуміли. Дякуємо, дякуємо за ваше запитання. Просто дуже мало часу до закінчення. Дякую за запитання. Ну, дивіться, яка ситуація. Просто багато з українців, особливо старшого покоління, людям складно уявити рівень цинізму більшості народних депутатів в Верховній Раді. Людям складно уявити, наскільки більшості народних депутатів наплювати на все в житті, крім своєї власної кишені. Так? І тому, коли шановна пані говорить про стіл переговорів, так, будь ласка, я особисто готовий вести будь-які переговори заради України з будь-ким. Тільки проблема полягає в тому, що я за 2 роки роботи в Верховній Раді можу констатувати, як доконаний факт, я в цьому особисто переконаний до глибини душі на 150%, що більшість народних депутатів в цій Верховній Раді глибоко наплювати на все, крім своєї власної кишені. І, відповідно, вони ніколи в житті не проголосують за будь-який законопроект, який буде забирати щось у них, якийсь надприбуток незаконний, так? Ну, незаконний в плані закону формального, в плані людського закону, права, розуміння, і передасть це суспільству. Ніколи в житті вони за це не проголосують. Вони не хочуть голосувати, навіть обговорювати скасування угоди за Республіку Кіпр, не хочуть боротися з трансфертним ціноутворенням, через які мільярди вводять з України, навпаки, полегшуються процеси трансфертного ціноутворення. Ніхто не хоче голосувати за прогресивне оподаткування доходів фізичних осіб, за військовий збір, щоб він був справедливий, коли чим більше ти заробляєш, тим більше ти сплачуєш. Теж ніхто не хоче навіть обговорювати цей момент. Тому, шановна пані, я до вас звертаюся при всій повазі, зрозумійте просто, що, на жаль, у нас просто елементарно сьогодні порядних депутатів, з якими взагалі можна говорити про перспективи України, яким взагалі цікава Україна як держава, а не тільки своя кишеня, так? Ну, таких людей в Верховній Раді сьогодні 50, ну, максимум 70. От це гірка правда. Тому я і постійно, коли я можу, наголошую на потребі перевиборів. Мають бути перевибори, більше того, перевибори мають бути навіть раз на рік, поки нарешті в Верховній Раді не з'явиться оцих 226 нормальних народних депутатів. Пане Олександре, прошу, яка ваша думка і відповідь нашій дозвонювачці? Дуже проста. Домовленості повинні бути між кимось і кимось. Зараз я не бачу, між ким там можуть бути домовленості. Тут повинен бути тиск суспільства. Якщо його до суспільства не будуть дослуховуватись, то, відповідно, ця Верховна Рада припинить своє існування. Просто у нас зараз виходить наступне. Коли йде тиск суспільства, то можна потім почути, що це, значить, не патріоти, це не українці, це там десь хтось проплачений з відомої нам держави. Ось такі звинувачення. Треба дивитися на стосовно яких питань цей тиск відбувається. Тобто, якщо йдеться про життєво необхідні для України речі, то цей тиск, він є також життєво необхідним. Тобто, є очевидно для всіх ситуація в Донецькій, Луганській областях. Влада від неї відхрещується або навпаки стимулює оце беззаконня, яке там твориться. Відповідно, що робити суспільству? Змирятися з цим? Ну, очевидно, що ні. І коли ми кажемо про інтереси Російської Федерації як держави-агресора, то навпаки вони полягають в тому, щоб українська державність на неокупованих територіях Донецької та Луганської областей, вона і далі розмивалася через корупцію, через контрабанду, через продажність силовиків і так далі. Тому що якщо цей
цей силовик, працівник СБУ там, чи міліції, чи військовий отримує хабаря від тієї людини, яка приїжджає з території окупованої, відповідно, він може завтра стати агентом, шпигуном і працювати проти нашої державності. Це повинно бути вирішено рано чи пізно. Панове, я дякую вам за участь у програмі. Як завжди, фахово, як завжди, все розклали по поличках. Олександр Маслак, політичний експерт, був гостем нашої студії. І Юрій Левченко, народний депутат України. Ще раз дякую, за те, що завітали. Проанонсую, далі будемо вже за лічені хвилини спілкуватися з Олександром Лавриновичем, міністром юстиції України. Тричі він був. Не перемикайте, зустрінемося вже за лічені хвилини.